Це світлини тієї страшної аварії. Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ з причепом, що розвертався посеред траси. Минуло понад 10 років, а обставини аварії так і залишилися нез'ясовані. Донині соратники В'ячеслава Чорновола із захопленням згадують часи зародження народного руху та людину, яка щиро вірила в українську національну ідею. Завжди він тут приїжджав, ми з ним були дуже добрі. Це патріот України, він життя віддав за волю, за Україну. Цього дня біля меморіальної дошки згадували, яким був засновник народного руху України. Хто говорив прозою про цю людину, а хто й віршами. В'ячеславе, Чорноволе, він по тобі в душах коле, він за волю, за Україну людські душі не покинув. А от керівник управи обласної організації народного руху України Микола Мельник пригадує своє перше враження про політика. Коли я вперше був присутнім на мітингу, де виступав В'ячеслав Максимович, це був десь приблизно 1989 рік, тоді ще Гельсінська спілка, тоді ще заборона для багатьох людей бути на таких мітингах, ну це була надзвичайно харизматична особистість. 15 років таборів не зіпсували цю людину, каже Микола Мельник. Він залишився щирим та відвертим. В'ячеслав Чорновіл, котрий став героєм України посмертно, до останнього подиху сумлінно служив своїй державі. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».